2 листопада відбулося засідання оновленого складу правління Мукачівської міськрайонної спілки підприємців. Створена у 2000 році, спілка сьогодні переживає новий етап розвитку, поєднуючи інтереси адвокатів та підприємців. Проте потужний механізм юридичного захисту підприємців вибудував саме засновник спілки Олексій Фазикош. Є проблеми такі, як державний тиск державних органів, перевірки. Будемо говорити, коли ці перевірки проводять, як уже колега сказав, штрафні санкції, вони неадекватні, і це все вбиває бізнес на корню. Тому для того, щоб була співпраця, був розвиток і поступали гроші в бюджет, державний бюджет, тому що держава не може існувати без підприємців, без економіки. Під час засідання підприємці міста поділилися своїми думками щодо того, наскільки влада на законодавчому рівні підтримує або ж навпаки створює перепони для розвитку малого та середнього бізнесу. Наша влада вже досить далеко пішла, вже регламентуючи оце все вже. Там свої правила, там правила, починаючи там від вивісок, від втручання в договірні відносини, як скільки найменша вартість там оренди, суборенди, можеш, не можеш. Тобто це вже настільки зарегульовано. От вчорашній випадок, реально вчорашній випадок, дійшло до того, що людина, підприємець, хоче зробити краще свій магазин, поміняти маркіз. Прийшли муніципали, кажуть, у вас колір узгоджений? Бред. Власне, щоб покращити і полегшити роботу підприємців, адвокати пропонують запозичити європейську тенденцію співпраці. Для того, щоб показати підприємцям, що є така форма співпраці з нашим адвокатським середовищем, яке захистить їх від непомірного навантаження, убереже від зайвих сплатів податків, тому що є оптимізація податків, то залежить від підприємницької діяльності, яку ти проводиш. І дасть можливість в разі, якщо вже сталася така подія, що нарахували контролюючі органи, склали відповідний акт, нарахували фінансові штрафні санкції, то відстояти їх право, захистити їх в судах. Також було прийнято рішення про підсилення потенціалу спілки. З цією метою розширили склад правління спілки. Зокрема, за напрямком законотворчої діяльності та юридичного захисту бізнесу тепер додатково працюватимуть відомі адвокати регіону Михайло Беран та Микола Буташ. Також створили секретаріат спілки, який очолюватиме керівник департаменту з комунікації Дар'я Біловар. Щодо співпраці із ЗМІ відповідатиме директор мукачівського телеканалу М-студіо Володимир Шубець. Нам треба дивитися за тих проблемних питань, які в нас є в здійсненні підприємської діяльності, організувати проведення розв'язаної роботи не тільки в засобах масової інформації, але через різні заходи. Так? Безумовно, доручитися підтримкою адвокатури в здійсненні захисту інтересів підприємської діяльності. Тільки таким чином ми можемо, безумовно, ми маємо налагодити комунікацію владу. Чи то місцево, ну, починаємо з місцевого рівня. Розуміло, що через депутатів Верховної Ради маємо виходити зі своїми інтересами на Верховну Раду, але це починається звідси. Спільним рішенням члени спілки погодили, що за напрям взаємодії з органами державної влади та загальний розвиток спілки відповідатиме новий заступник голови ММСП, депутат місцевої ради Роберт Іванчо. З огляду на те, що я являюся депутатом Мукачівської міської ради, то і також підприємцем, я готовий, модне сьогодні слово, лобіювати інтереси всіх підприємців перед міською владою. Я хотів би побачити хоч одного депутата або чиновника, який стане проти того, щоб підприємцю зробити життя кращим. Також присутні дійшли до висновку, що на наступному зібранні необхідно визначити одного кандидата, який представлятиме інтереси спілки на засіданнях Мукачівського виконкому. Ця зустріч дуже добре зараз дасть поштовх відновленню відносин між підприємцями, адвокатською спільнотою, різними громадськими організаціями, де ми якраз, якщо ми об'єднаємось, ми зможемо один одному допомогти. Ну, я думаю, що підприємцям допомога потрібна в правових і юридичних напрямках. Чому? Бо багато підприємців працювати вміють, а не вміють себе захистити. А от така зустріч якраз допоможе підприємцям зрозуміти, хто їм допоможе себе захистити. Відбувається унікальна подія, можливо, не тільки на теренах регіону, а й в усій державі.
спільна ініціатива Мукачевської міськрайонної спілки підприємців, підприємців, журналістів, юристів різних організацій, які діють на теренах Мукачева, синтезувала ідею проведення спільного форуму юристів, журналістів і підприємців. Тому що ми всі патріоти, ми стоїмо на сторожі інтересів своєї держави, краю, міста, і ми хочемо, щоб Україна розвивалася. Треба дати можливість і підприємцям, і юристам, і медійникам дати можливість розуміння того, що вони є активні члени нашого соціуму, вони і є той соціум, який рухає і наше місто, і наш край, і нашу державу вперед. Розвиток України, розвиток підприємництва, розвиток стан справ в місті, стан справ в області, стан справ в державі, свободу слова, свободу підприємництва, тобто все, що турбує в правовому просторі. Планується підписання між декількома громадськими організаціями меморанду по співпрацю на теренах міста Мукачева. Ми будемо запрошувати всіх 7 грудня ресторанний комплекс «Графський двір». Ну, а за часом проведення слідкуйте додатково.